Відмітці з красою військового гатунку, а ще потужність та справжній жах для ворогів. У Німеччині нині завершується традиційний танковий біатлон. Там визначають, за великим рахунком, найкращий танковий екіпаж світу. Українці, що мають величезний бойовий досвід, за словами заокеанських та європейських військових, вразили усіх. Але чи дозволило це нашим хлопцям із 14-ї бригади перемогти? У Графенвірі на власні очі спостерігав Віталій Афанасієнко. Українські танки на німецькому полігоні. Завдання для нашого екіпажу, серед яких хлопці з бойовим досвідом, далеко не нове. Треба швидко знищити ворога і відступити від можливої відповіді ворожої артилерії. Українські прапори на танках тут, на одному із найбільших полігонів НАТО, у німецькому містечку Графенвір, піднімаються вже не вперше. Наші танкісти вже відпрацювали оборонно-наступальні дії і чекають на оголошення результатів. Тим часом на полігоні з'являються вже легендарні американські «Абрамси». І хоч маневреність їхніх панцерників візуально поступалася вітчизняному Т-84-му, влучні постріли зробили свою справу. Американці потроху вирвалися вперед, слідом за ними почали атакувати умовного противника і австрійці. Головний сержант 7-ї армії США каже, призове місце за найкращий танковий взвод для усіх тутешніх танкістів значить набагато менше, ніж досвід, який вони можуть перейняти один в одного. Зокрема, і українські з буремного Донбасу. Насправді, я дуже радий бачити в Графенвері український прапор і бачити, як працює ваша команда. Це круті хлопці, і вони багато що вміють. Та й танк їхній мені здався доволі моторним. Іншого дня українців чекало нове випробування. Імпровізований підрив на міні мав показати суддям, наскільки танкісти можуть і танк полагодити, і поранених бійців врятувати. Затягую! Що, затяжка все? Ром, я затягував там. Ви натягнули? Так, натягнули? Ні, ж по низу ми ще сказали, затягли. Я ж все позатягував. Може, ще підтягнути, чуєш? За усіма рухами наших танкістів уважно спостерігає командувач українських сухопутних військ. Каже, підлеглі достойно змагаються, незважаючи на те, що до цього воювали вони не на Т-84-му. На жаль, таких суперрезультатів ми не змогли показати. Тут це є декілька причин. Ну, по-перше, техніка сира, треба її опановувати. По-друге, екіпажі не мали достатньо часу, щоб її дійсно опанувати. А ще, каже генерал, тактико-технічні характеристики наших танків значно відрізняються від тих же леопардів, абрамсів та ліклерків. Він значно нижчий, ніж конкуренти, тому з деяких позицій, аби відкривати вогонь, треба було стріляти майже не висовуючи дула. Заряд. З 28 цілей наші взяли аж 21. Більше того, цілі, які не падали, були атаковані українцями двічі. Вочевидь, досвід в умовах війни на Донбасі дався в знаки, незважаючи на те, що цей танк для наших бійців був іще мало знайомий. З Німеччини Віталій Фанасьєнко, Роман Сукач, Спецкор 2+2.